вітання всім глядачам каналу «Студіо». Це програма «Громадський контроль». Ми напередодні Дня підприємців, які в Україні будуть відзначати 6 вересня. То, звісно, що ми не могли не поспілкуватися із одним із найуспішніших підприємців Мукачева. Представляю вам наших гостей. Пані Світлана Чулай – успішний підприємець у сфері медицини. Пан Андрій Лукач – підприємець, власник мережі супермаркетів «Алма». Доброго дня. Доброго дня. Дякую за те, що прийняли наше запрошення. Ну і, власне, запитання до вас обох, як розпочинався ваш шлях в бізнесі. Пане Андрію, вам першому жінці уступає. Добре, слово жінці. Пані Світлано. Ну, думаю, що так, як у всіх підприємців розпочинався, були такі часи, коли не було роботи, треба було щось думати, чим зайнятися, як заробляти гроші, як годувати сім'ю. Ну і, в принципі, так і почалося. У мене просто чоловік-стоматолог, він, коли приїхав після університету, після інституту, він вже володів такими технологіями, які у державній сфері стоматології не були розповсюджені. І він почав займатися, власне, підприємницькою діяльністю. Я йому в цьому допомагала. Потім нам треба було, ну, якби мало місця, вирішили розширити діяльність. Сталося так, що були в нас знайомі лікарі, які просилися на роботу, тому ми зробили медичний центр, де працювали і стоматологи, і інші. Потім інші лікарі загального напрямку. Потім у нас виникла ще ідея лабораторні дослідження робити, що у нас дуже добре вийшло. Ну і так. Потроху все зростало, да, закрутилося, росло, розрослося. Зараз у нас працює більше 40 чоловік. Я думаю, не зупинятися, не будете на цьому. Ну, не можемо, тому що є дуже велика потреба в лікарях, є в наших послугах, у нас є пацієнтів багато. Зараз ми трошечки призупинили зріст, тому що не маємо достатньо приміщень, де можемо розмістити лікарів. Завдяки такому вдалому менеджменту поки що справляємося, але вже дуже-дуже тяжко. Ну, ми над цим працюємо, розширюємося, розвиваємося. Я пропоную поговорити трошки пізніше, тому що це в кожного є свій рецепт великого успіху. Пане Андрію, ви як починали свій шлях? У вас він, я наскільки знаю, був трошки інакший. Трошки інакший, так. На жаль, я як, напевно, всі пересічні, і, на жаль, більшість людей Закарпаття змушений був свій час, так як я з простої родини, зовсім з простої родини, з села на Мукачівщині, з Макарєва. На жаль, так сталося, що батько дуже рано нас покинув. І в ті часи, як Світлана Яніна каже, було дуже важко. Їздив він на заробітки, і вся сім'я їздила на заробітки. На жаль, і на сьогодні такі реалії у нас в Закарпатті. Люди змушені їхати, шукати кращої долі. Потім почав шукати себе десь, зробивши якусь копійку, почав шукати себе десь в якомусь бізнесі. Так як це були початок 2000-х років, то був певний вакуум у багатьох сферах. От як Світлана Янівна каже, що в них у медицині, за що їх дуже поважаю, таких людей, які підтримують на сьогоднішній день приватні школи і лікарні. Так як, на мою думку, на сьогоднішній день це дуже недооцінено. Наші лікарі, я не рахую їх поганими лікарями, з їхньою заробітною платою їм дуже важко. Почавши бізнес у сфері перевезень, пасажирських і трошки грузових, потім, так як я з села, їздив на заробітки, знаючи певних людей, створив будівельну фірму, де і сьогодні працюють люди. Ну і потім уже, коли ти крутишся в певних бізнесових колах, то ти вже знаєш, де себе реалізувати, що можна відкрити, де можна надати людям роботу. Ну і якось так. Легко не було. Думаю, що нікому. Легко, напевно, в ті часи нікому не було. Приходилося брати, ну, особисто мені багато кредитів і заставляти і будинок батька з мамою, і тестя з тещою, і всі переживали, і всі, але всі довіряли. Я десь бачу в цьому перспективу, і слава Богу, все вийшло. Пані Світлано, у вас була схожа історія?
Думаю, що у всіх підприємців того часу була така історія. Ми перейшли теж через кредити, тому що власних грошей не було. Ну, як ти йдеш з роботи, на якій тобі не платять гроші, то відповідно ти не маєш ніякого початкового капіталу. В мене теж родина, ну, прості люди. Ми жили лише на зарплату. І просто прийняли рішення, що ми це будемо робити. Чоловік дуже хороший лікар, дуже хороший спеціаліст, у нього було багато пацієнтів. І ми розраховували лише на свої сили. Пішли, взяли кредити. Я була одна з перших у Приватбанку, коли ми купляли приміщення. Ще в банку самі не розуміли, як то правильно той кредит оформляти на підзаставу і все таке. Ну, теж нам родичі так само говорили, ви ненормальні, як можна там заставу внести свій квартиру, будинок. Залишитися без даху на голові. Вас то все заберуть. Ну, я вам скажу, кредити – це така дуже коварна штука. Ми і пережили, коли зміна була, ми брали долари, потім зміна цього курсу валютного, то всі пройшли. Хтось витримав дуже… Я всіх попереджаю, що дуже складно брати кредит, дуже треба вміти рахувати, під що ти береш, для чого ти береш, скільки ти береш. Тому що в той час кредит не було важко взяти, було дуже легко взяти, але його було важко віддавати. І дуже треба було вміло будувати свою роботу, і щоб не підвести людей, яких ти запросив на роботу, тому що якщо ти запрошуєш людей, ти не можеш їм потім казати, що ой, у мене там щось не вийшло, давайте почекайте, потерпіть, я сьогодні не можу зарплату виплачувати, тому що я знаю, коли я працювала в податковій, і я прийшла на роботу, мене запросили туди робити. І коли тобі кажуть, зарплати не буде, а в мене мала дитина, мені нічим кормити, і, ну, не подобається, можеш звільнятися. Я ніколи собі такого не могла сказати по відношенню до людей, які зі мною працювали. Тому, пане Андрію, питання довіри банків, кредитів. Ви кажете те, що це пройшли? Так, звичайно, це дуже важко. Один із найважчих періодів був, це те, що сказала Світлана Яніна, коли пішла девальвація гривні, коли курс долара змінився. Всі брали кредити в доларах. Це було дуже важко, тому що заробітки ваші залишаються, але тут вже проявляється жилка підприємця і бізнесмена. Ви повинні правильно вирахувати з певним ризиком, розуміти цей бізнес, тому що це є однозначно ризик, щоб завтра не залишитися без даху над головою і так далі. І ідучи на певний бізнес, беручи кредити, обов'язково ви ризикуєте. Але це має бути зважений ризик. І, як повторюся, тут вже ви повинні, як правильний менеджер, досвідчений, зробити розрахунки і поставити правильну точку над даним видом діяльності. Можна говорити про те, що стратегія планування вкрай важливі, ну і, власне, стосунки з людьми, з діловими партнерами. Що найважливіше в цих сферах? Ну, це найперше, це основа. Тому що, спілкуючися з людьми, ви повинні бути певним дипломатом і в домовленості із партнерами, і в домовленості з людьми, які на вас працюють. До кожної людини має бути певний правильний підхід. І це є також запорука певного успіху. Я додам, що, ну, для мене команда – це основа бізнесу, тому що люди, які тебе підтримують, які працюють так, як ти собі задумав, і вони так само бачать цю і перспективу, і проблеми, і вони тим проникаються, ну, це дуже важлива команда, це обов'язково. Дуже для всіх підприємців дуже важливо, щоб вони були стресоустойчиві і такі мобільні у прийнятті, могли міняти швидко рішення, ну, зважені такі рішення, тому що в нашій державі робити бізнес надто складно, тому що ти не знаєш перспективу, ти не знаєш, що тебе завтра чекає. Кожного дня міняються закони. Я, власне, не дивлюся телебачення, ну, більше 6 років, не дуже якби в курсі там тих всіх перипетій, але я постійно контролюю законодавство, що в нас міняється, які у нас привілеї, або навпаки, якісь навантаження на бізнес. Дуже важко працювати. Ну, можливо. Жінкам дають послаблення в бізнесі. Питання до вас обох, тому що у вас в колективі ніяко, теж багато жінок. Абсолютно ніякого. Ви знаєте, в мене такий бізнес зараз. Своїм основним бізнесом я рахую мережу супермаркетів «Алма».
Відповідно, продавці, касири, так далі, кондитери, пекарі – це переважно жінки. Йдучи в той чи в інший магазин, ви повинні з ними поспілкуватися, ви повинні їх почути, де у них наболіле. Не завжди приємно, але це треба вислухати, щоб зробити певні висновки, і з того випливає якість роботи. І ну, ви розумієте, що якщо це мужчини, то, напевно, легше з ними говорити, як з жінками. Але жінок треба поважати, цінувати. Вони є також мамами. Ну, я їх ціную. Пані Світлана, чи цінують жінок у бізнесі партнери, ділові? Ви багато спілкуєтесь з чоловіками, чи відчувається ось ця десь гендерна нерівність, чи рівність, навпаки, чи жінкам нам легше трошки в певних питаннях? Ну, я не знаю. Я думаю, що то відношення безпосередньо моє до того, як до мене відноситься. Ну, не можу сказати, що якісь там утиски були з чоловічого боку. Я, ну, може того, що я трохи така жорсткувата, да? Не дуже дам собі на голову сісти або використати. Тому, ну, не можу сказати, просто жінка має бути з характером для бізнесу. Ну, не всі можуть з тим справитися. Я знаю, дуже, у мене, наприклад, в колективі є дуже багато жінок, дуже хороших спеціалістів, але вони не організатори, їм би, напевно, було важко для себе особисто організувати бізнес. Тому люди йдуть от на роботу до людей, які можуть організувати. Хоча, якщо можна, там дуже багато людей от говорять, я хочу організувати свій бізнес, я не хочу на когось працювати. Хочу вам сказати, що підприємці працюють на всіх тих, хто з ними разом працює. Тому що це велика дуже відповідальність, дуже велика нагрузка. Ти постійно маєш бути в темі, якби контролювати все. Дуже велика тяжка робота. Ти працюєш на своїх клієнтів, на свій колектив, да, на своїх, да, гостей. Так, але ти береш на себе певний ризик. І ризик, і відповідальність. Да, людина, ну, прийшла, відпрацювала. Да, вона хороший спеціаліст, він прийшов, відпрацював, зібрався, пішов. А ти, коли думаєш, що тобі треба купити обладнання за великі гроші, організувати роботу. Да, кредит, ну, купа-купа в тебе на голові, все, і ти думаєш, як то все зробити, організувати, то, ну, ти працюєш на всіх, хто в тебе працює. Пане Андрію, в чому ризики? Ризики? Ризики, в першу чергу, це, напевно, зробити правильну ставку на певний бізнес. Тому що, не розрахувавши сили, десь взявши якісь на себе зобов'язання фінансові перед людьми, і перед постачальниками, бізнес-партнерами, якщо ви неправильно щось розкладете, неправильно до цього бізнесу підійдете, до кожного питання треба підходити дуже, дуже, дуже правильно, напевно, так? Люди дуже багато дивляться, ну, ось підприємець, ну, що я так не можу. Як Світлана Яківна каже, що є лікарі, так, вони це бачать з своєї сторони, я хороший спеціаліст, можливо, навіть кращий, як він. Але якщо в нього нема цієї жилки підприємця, то це зовсім інше. Є спеціаліст, а є підприємець. І, напевно, в цьому є ризик, тому що людина подивиться зі сторони, бо думає, ой, як в нього добре, я хочу спробувати. Пробувати обов'язково треба, але не всім це під силу. Ризик, як у нас кажуть, пролетіти. Цьому основний ризик. Міша, як каже пані Світлана, з постійними змінами законодавства є багато складнощів. Да. В одному з інтерв'ю ви сказали, що порядність – це основа бізнесу, основа всіх стосунків. Обов'язково. Людина, підприємець, може тільки один раз із своїми партнерами, чи постачальниками, чи з людьми, які у вас працюють, повестися непорядно. Це вже ви на собі можете поставити хрест. Тільки щирі, прямі, чесні відносини можуть вам гарантувати успіх. І я знаю, що у вас обох є таке кредо – надавати роботу закарпатцям. Ви надаєте роботу закарпатським лікарям. Ви, пане Андрію, створили мережу закарпатських супермаркетів «Алма», яка популярна. Ви взяли на будівництво саме закарпатських спеціалістів. Чому саме закарпатських людей і чому це важливо? Особливо в наш час. Дивіться, це інакше неможливо розвиток громади. Тому що якщо ми будемо тут працювати і, вибачте, давати зарплату і прибуток підприємцям з інших областей чи з інших регіонів, то там буде розвиток, а у нас розвитку не буде. Я завжди кажу, що ніколи не легко з своїми. Вони є свої, вони є наші, з ними потрібно, як я казав, вести діалог, доходити до якогось консенсусу, і я впевнений, що це
принесе свої плоди. Люди повинні, кожен підприємець, кожен бізнесмен повинен підтримувати супутніх підприємців, які відносяться до вашої сфери бізнесу. Я особисто і вся моя команда Алми, ми завжди першочергово ставимо пріоритет закарпатцям. Чому? Тому що тут є така думка, що вона знову-таки залишилася з 90-х років чи з 2000-х, коли все розвалилося, що ми нічого не вміємо, ми нічого не знаємо. Неправда. Я всім кажу, потрібно пробувати, наші люди знають працювати. І це доведено в мене у всіх видах товарів, у всіх, в кондитерці, в молочці, в м'ясі, в ковбасах, риба, води закарпатські, це ми всі знаємо. Це все закарпатське. Це цьому потрібно надавати перевагу. Скільки робочих місць ви створили? Якщо брати по цілій області, то це більше як 600. Плюс я рахую, що також певні підприємці також розвиваються за рахунок того, що співпрацюють із нами. Це, власне, йдеться про мережу Алма. Так. 600 підприємців, тому що є ще будівництво, є ще відроджений завод. Так. Це ще одна історія успіху, якщо не складно поділіться. Тому що, знаєте, чому питаю? Тому що ми дуже багато бачимо про підприємств великих, які колись були процвітаючими, занепали великі заводи, де працювали тисячі людей, в тому числі і закарпатців, і мукачівців. Потім так сталося, що вони просто занепали, вони руйнуються. Вам вдалося один з них реанімувати, відродити. Розкажіть про цю історію. Ну, працюючи у будівельній сфері, так, ви працюєте з будівельними фірмами. Також співпрацював із мукачівським завод ЗБВІК, як він правильно. У нас в народі кажуть ЖБІ. І знаю, що в них була дуже скрутна ситуація. Вони були на грані банкрутства. І поступила інформація, що вони готові продати завод. Вдалося його купити. Він дійсно був у дуже скрутному становищі. Навіть половина спеціалістів звільнилась. Потім я їх вернув назад. І за неповних 2 роки, навіть 1,5 року, я вийшов на певні прибутки і реанімував цей завод. Люди, більше 70 людей, мають на сьогоднішній день достойну заробітну плату. І я вважаю, що це також є стимулом для бізнесу, для Закарпаття, для Мукачівської об'єднаної громади. Це є розвитком, тому що люди мають зарплату, вони її тратять в іншій сфері, інша сфера в іншій сфері, і тільки так воно може тут залишатися і розвиватися. Пані Світлано, ви теж є свого роду брендом клініки в Мукачеві, так? Своєї закарпатської. Так само, чому ви вирішили розвивати свій бізнес тут? Чому не поїхали за кордон? Адже маєте успішний досвід, так? Маєте знання, маєте практику. Чому тут залишилися? Ну, не знаю, чоловіка запрошували багато разів на роботу за кордон. Ми могли це зробити, ну, дома є дома, і ми знали, що ми це можемо зробити тут. Наші люди так само потребують якісних послуг. І, дуже важко розвивати бізнес, але я думаю, що дуже треба. Я дуже рада, в мене є багато знайомих молодих людей, які роблять, вони, може, не великі підприємці, вони більше самозайняті особи. Але мені дуже подобається, що люди-спеціалісти перетворюють свою професію в такий заробіток, і вони роблять це легально, роблять правильно, сплачують податки. Це дуже важливо, тому що, ми розвиваємо не лише самих себе, розвиваємо місто. І я думаю, що таких людей дуже треба підтримувати. Це робочі місця, це розвиток. Так, я за те, щоб розвивалися великі підприємства. Дуже важливо, тому що не кожна людина може бути підприємцем. Це важко, це непросто. І для багатьох людей набагато простіше піти на роботу, відпрацювати свій робочий час. І для цього, звичайно, треба розвивати підприємства. Мале підприємництво на Закарпатті дуже успішне. У нас дуже трудолюбиві люди, дуже виносливі, дуже оптимістичні. Так що перспективи в нас дуже багато і на Україні. Ви згадали про податки. Ви, як кожен з вас, підприємець, успішний у своїй сфері, платите багато податків. Це саме ті гроші, які йдуть на розвиток громади. Що ремонтують дороги, що мали реконструювати вуличні мережі, що мали робити водоканали, з чого утримуються всі наші чиновники, до речі, на що видаються кошти, на охорону здоров'я, і перераховувати можна дуже багато, так? Тому що кожен працівник сплачує податок певний, так? Кожен підприємець і так далі.
Питання до вас, можливо, трошки не святкове. Чи дослухаються до вашої думки, як до підприємців? Чи хотілося б вам більшого діалогу, можливо, з представниками різних сфер? І чи хотіли б ви бачити, власне, звіти, куди і на що йдуть ті гроші, які ви сплачуєте своєю працею, працею ваших колег, партнерів, підлеглих? Пане Андрію. Скажу, що де йдуть наші кошти, напевно, не знає ніхто. І думки, чи нас питають, звичайно ж, ніхто не питає. Моя думка, я думаю, що це думка всіх підприємців. Потрібно буде, має бути більше діалогу з підприємцями, зокрема з громадою міста. Тому що сплативши податки, є певний бюджет, і потрібно питати людей, куди би ви ці гроші хотіли, які у вас нагальні проблеми. Потрібно, щоб влада чим більше мала діалогу з простими мешканцями Мукачівщини. Тому що в людей є наболівші питання, які потрібно сьогодні вирішувати, а не робити дуже багато якихось речей, ну, вибачте, популістичних, так? Є такі проблеми, де люди не мають води, каналізації, вони помитися не можуть. А ми десь робимо якісь речі, чи потрібно? Потрібно. Але, звичайно, моя думка не сьогодні. Зважаючи навіть на сьогоднішній карантин, то я рахую, що потрібно відкласти певні речі, а допомогти простим людям. Тим більше. Навіть із місцевого бюджету. Так, очевидно. Так. Пані Світлано, що скажете? Підтримуєте цю думку? Чи хотілося б вам більшого діалогу, звітності? Ну, звичайно, ніхто з нами не спілкується, ніхто нас не питає, як нам працюється, чи в нас все добре, чи не добре. Контролюють наші, чи ми правильно сплачуємо податки, там, чи той же самий сервітут. Но хотіло би, щоб була, можливо, створена якась спілка підприємців у Мукачеві. От, по-перше, як каже Андрій, дуже важливо, щоб, ну, ми один одному допомагали в бізнесі. Був діалог. Щоб був, да, діалог між підприємцями, щоб ми могли організовувати не конкуренцію, а десь один до другого доповнювати. От, ну, медичних центрів є дуже багато зараз, але однозначно не всі ми можемо робити всі послуги одинакові. І коли б ми могли спілкуватися, ну, в мене є, наприклад, практика, я спілкуюся з деякими медичними центрами, ми успішно співпрацюємо. Мені хотілося, щоб це робили люди на різних рівнях, не лише хто кого знає, та, а щоб була якась спілка, щоб ми могли поспілкуватися, ми знали, що ми заплатили гроші, куди ті гроші пішли, що ми з тих грошей будемо мати, якісь забезпечення для наших людей. Мене дуже, якби, не розумію, інколи пишуть там, чи в Фейсбуці, чи в інших соцмережах, що то безкоштовно, а що ви хочете, то ви отримали безкоштовно. Нічого, ніхто з нас безкоштовно не отримує, ні в медицині, ні у захисту, от тої ж самої поліції, ми за це все вже заплатили. І ми хочемо отримувати якісні послуги, якісну воду пити, а не собі будувати окремо очисні споруди вдома кожен в себе. У нас має з крана текти вода, така, як тече в Будапешті, там, у Відні чи у Голландії. Ну, тому що якщо ми європейське місто, да, номер і ми один, європейське то це хотілося б, щоб, ну, щоб такі були, ну, рівень життя в нас був відповідний. Щоб у нас дороги робилися, ну, мене, наприклад, страшно бісить, чому ми робимо дорогу, через півроку її треба переробляти, чому ніхто не контролює тих підрядників, хто надає послуги, і кому ми вже заплатили гроші, чому треба їх знову нанимати, ту ж саму організацію, щоб вона переробляла, мене це дуже бісить. Знаєте, в мене якраз є ось таке, ну, не знаю, репліка, так, до цієї вашої тези. Ось є підприємці у сфері будівництва, які можуть надати незалежних експертів. Чому їх не залучити? Щоб, знову ж таки, не розривати. Просто проконтролювати роботу. Я вам скажу, я як в тому числі і будівельник, так, до кожного питання треба підходити принципово, залізати в нього вглуб. Якщо це кошторис, то дивитися, що там закладено. Тому що зробивши асфальт, люди побачили, о, все добре, зробили асфальт. А чи зробили водовідведення? Тому що, як каже Світлана Янівна, асфальт закатали. Якщо воду не відвели, так як у нас їдете, так, асфальт зробили, дощ впав, вода по коліна, а це зимою, відповідно, мороз, підтягнув, все потріскало, і через 3 роки ми знову на цьому питанні, ми беремо машини зі Львова, які латають ці ями і так далі, і тому подібне. І через 5 років ми знову там, де були. І знову бюджет міста на дороги, знову бюджет міста на різні водовідведення. Кожне питання потрібно взяти, проконтролювати. І я впевнений, що наші люди це вміють зробити. Тому що наші люди працюють по Чехіях, Германіях,
будь-де. Там добре, а в нас не добре. Ні, так не буває. Але до кожного питання повинен бути правильний підхід. Ну, власне, як ви як платники податків про це знаєте, як ніхто. Звичайно. Ну і на сам кінець, на превеликий жаль, час нашого ефіру вже спливає. Що б ви сказали вашим колегам, підприємцям до їхнього професійного дня? Ну і загалом, як до колег, пані Світлано? Ну, я хочу всім побажати успіху в розвитку в бізнесу, щоб бізнес був легкий, простий, прозорий, щоб нас підтримувала держава, а не лише від нас вимагала чогось. Думаю, що у всіх все вийде. Треба прикласти зусиль, знань, обов'язково комунікувати з іншими підприємцями, набиратися досвіду. Всім успіху. Пане Андрію. Я також всіх вітаю з професійним святом. Хочу побажати всім, щоб у нас були щирі відносини з владою, щоб нас чули, щоб нас бачили, щоб бачили не наші тільки успіхи і шукали, де ми щось уступилися, де ми щось не сплатили чи так далі. А коли всім важко, щоб також нас бачили, щоб запитали, де вам важко. І наступне, що хочу сказати, що не потрібно боятися новим підприємцям починати. Тому що в нас дуже багато сфер ще не зайнятих, де можна себе реалізувати. Потрібно ризикувати, потрібно починати. Всім успіхів і всіх вітаю з святом. Дякую вам. Дякуємо. Нагадаю, спілкувалися ми сьогодні з одним із найуспішніших підприємців Мукачева, тож не бійтеся ризикувати, і тоді доля вам посміхнеться, тримайтеся і нехай все буде добре.